У березні минулого року зі зміною влади у Чернівцях почалися й зміни кадрові. Новостворена комісія, скликана первинним регіоналом Кушніриком, а тепер секретарем міської ради, начебто опираючись на скарги підприємців, рекомендувала усунути пана Сербінчука з посади генерального директора Калинівського ринку, щоб згодом на посаду прийшов голова осередку партії регіонів на ринку, начальник служби безпеки, який працював там ще за часів керівництва Ринжука. Вважаючи таке рішення про своє звільнення неправомірним, Руслан Сербінчук звернувся до суду. Однак там його заяву залишили без розгляду. Екс-директор розповідає, міській владі довелося задобрити суд, аби позбавити його можливості відстояти свої права. Щодо процедури розгляду, то залишаються відкриті питання, адже у Шевченківському районному суді відбулося чимало засідань. Проте представників Сербінчука, як і його самого, про них взагалі не повідомляли. Я хочу звернути увагу суду особливо на дату слухання, призначеного на 11 грудня. Тобто в матеріалах справи є вкладена повістка, але вона взагалі не направлялася Сербінчуку. Взагалі, пан Сербінчук не відмовлявся від отримання повісток, не змінював адресу. Окрім того, засідання неодноразово переносили. Навіть захисники Калинівського ринку, які формально були присутні, процесу не пам'ятають. Скажіть, будь ласка, в матеріалах справи дійсно відсутні журнал судового засідання 12 грудня. Чи відбувалося засідання 12 грудня, яке було перенесено з 11 грудня на 12? Я щось не пам'ятаю, не можу сказати. Нині вже апеляційний суд підтримав екс-директора та прийняв наступне рішення. Апеляційну скаргу Сербінчука Руслана Дмитровича на ухвалу Шевченківського районного суду міста Чернівців від 14 січня 2015 року задовольнити. Ухвалу Шевченківського районного суду міста Чернівців від 14 січня 2015 року скасувати та направити справу для продовження розгляду до суду першої інстанції. Як запевняє захисник Сербінчука, підстави для його звільнення беззмістовні. Крім того, було порушено саму процедуру. Пан Сербінчук за те, що йому зараз вміняють, що він порушив, не повинен був бути звільнений взагалі. Тобто в діяльності директора Калинівського ринку може бути велика кількість обставин, які можуть враховуватися як про те, що продовжити з ним контракт, не продовжити, але звільняти його за грубе порушення трудової дисципліни в зв'язку з тим, що він колись купував намети для того, щоб організувати Петрівський ярмарок, ну це просто нереальна ситуація, повірте. Тому я думаю, що це було просто політичне рішення. Після останніх гучних подій на ринку, що призвели до звільнення Святошнюка, стає зрозумілим, що повернення на посаду Сербінчука не є вигідним для певних осіб, адже в його практиці подібних порушень не було. А домовитись про відновлення старих корупційних схем не вийде. То чи вдасться Руслану Сербінчуку поновитися на посаді генерального директора, дізнаємося незабаром. Однак нинішнє рішення апеляційного суду області можна вважати початком відновлення законності у ході вирішення даної справи. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.